Черлідинг – цей вид спорту все більше набуває популярності в Україні. Як його опановують у Луцьку, сьогодні говоримо разом із нашою ранковою гостею. Вітайте у студії, Марина Яценко. Доброго ранку. Отож, найперше розпочнемо взагалі, в чому особливість цього виду спорту, черлідинг. Нам, ну, принаймні мені відомо, так, щось якась картинка з фільмів розважальних, так, де є дівчата, які під час там футбольних матчів найчастіше танцюють, виконують певні елементи, і ось в такому розважальному форматі все відбувається. А в загальному черлідинг – це є мікс акробатики, гімнастики, дуже різних танців із своєю особливою вибуховою енергетикою. А заняття включають розвиток гнучкості, розвиток стрибучості, мелодійності, ну і в загальному фізичної підготовки. А також дуже важливим аспектом є такий момент, як подача та артистизм. Якщо ми беремо виступ, змагання, у нас є дві команди, одна танцює з емоцію, інша танцює без емоцій, то в будь-якому разі виграє та команда, яка танцювала з емоцією з подачі. Також черлідинг – це є командний вид спорту, тому дитина, будь-яка людина, вона вчиться працювати в команді, це виховує лідерські якості, а це виховує цілеспрямованість і націленість людини на результат. Також людина, вона вчиться розуміти себе під призмою команди. Тобто від результату кожної людини залежить результат загалом команди. Це щось єдине, чи от і як інші види спорту поділяється на якісь розряди? Ну, хоча б, я не знаю, більш професійний різновид черлідингу і такий, коли ти просто для себе займаєшся, поєднуєш це з танцями як фітнес, наприклад. Угу. А дивіться, в загальному черлідинг можна поділити умовно на дві частини. Це є спортивна частина і це є частина шоу. Якщо ми кажемо про спортивну частину, то тут в нас є точні правила. В нас є перелік необхідних елементів, і в спортивній частині ми готуємося суто до змагань. Якщо ми кажемо про шоу-частину, то тут вже немає ні правил, ні нормативів. Тут ми готуємось до того, що це буде виступ. Виступ яскравий, динамічний, виразний. А це є частина, яку ми звикли називати групи підтримки. Тобто групи підтримки на спортивних заходах, групи підтримки на будь-яких міських заходах. Я особисто як тренер вважаю, що потрібно міксувати ці дві частини, тому що це є і для дівчат новий досвід виступити десь, окрім змагань, і для тренера. Ну і в загальному це є популяризація черлідингу в маси. Тобто люди бачать, що це таке, що це яскраво, що це класно. Тому в своїй роботі ми намагаємося поєднувати саме два ці напрямки. Опанувати можна це все відразу і потрібно з нуля, чи все ж таки перед тим, як захотіти займатися цим видом спорту, вже якась певна фізична підготовка має бути, чи то в дитини, так, чи ми вже говоримо там про підлітка, про дівчат? Опанувати цей вид спорту може кожен. Тобто, якщо ми кажемо про мою дорослу команду, то це були дівчатка, які прийшли дуже, ну, виходить, половина команди з нульовою підготовкою. Тобто це був ні спорт, ні танці, взагалі нічого. І за півроку ми дотренувалися до того рівня, що в нас вже є перемоги на змаганнях, ми виступаємо на різних міських заходах, зараз активно співпрацюємо з її спортивним клубом «Люберт». Ось, тобто займатися може кожен, займатися може з будь-якою підготовкою. Це залежить від того, ну, на який результат націлена людина. Але кожному знайдеться місце в цьому виді спорту. В який момент цей вид спорту набув популярності в Україні? В першу чергу, так, він у нас асоціюється з Америкою. Знову ж таки, це я говорю про себе, так, можливо, в когось по-іншому. Так. Але от від вас я буквально перед розмовою почула, що в інших містах України це вже от стабільно про черлідинг знають, займаються, що для Луцька саме це щось таке нове і не зовсім досліджене. А в загальному черлідинг в Україні розвивається досить таки давно. Офіційно зареєстрована була федерація у 2004 році. І з того часу потрошечку черлідинг почав розвиватися в багатьох містах України. Якщо ми кажемо про великі міста, міста-мільйонники, Одеса, Харків, Київ, також Дніпро, Львів, то в цих містах черлідинг є на рівні, ну, я б сказала, з футболом, з баскетболом. Тобто більшість людей знає, що це.
це таке. Дуже багато дівчаток цим займається, показує дуже класні дійсно результати. Якщо йдеш по місту, то це в принципі звичайна картина, коли йде дівчинка з помпонами, з рюкзачком на тренування. А коли на змаганнях виступають черлідери. А якщо ми кажемо про Луцьк, то тут черлідинг почав розвиватися відносно нещодавно. І наразі ми прикладаємо дуже багато зусиль для того, щоб його максимально популяризувати, максимально запускати в маси. Тому що цей вид спорту, він є дійсно дуже яскравим, дуже динамічним. І я вважаю, що цей вид спорту має дуже великі перспективи для розвитку і в нашому місті. Це лише для дівчаток? Ні, це не лише для дівчаток, а це може бути і як для дівчаток, і для хлопчиків. А в загальному хлопці найчастіше виступають саме в напрямку чир. Є чир, є данс. Угу. Це теж, в принципі, є ті частини, на які можна розподілити саме спортивний черлідинг. Ось, то хлопці більше задіяні саме в чир. Направлення, коли це є піраміди, коли це є станти, це викиди. Потрібна більша фізична підготовка, так? Чоловіча сила. Підтримати. Так, якщо ми кажемо про данс, то я особисто хлопчиків ніколи не бачила в дансі, але, можливо, десь вони і є. Хоча, я націлена більше на дівчат. Тобто танцювальне, те, що шоу, те, що ми звикли бачити так, перед якимись так, матчами, це суто лише дівчатка. Так. Я зараз попрошу показати кілька світлин, власне, ваших вихованців, а ви щоб прокоментували ще й взагалі, з якого віку найкраще було б, потрібно, можна віддавати дитину займатися цим видом спорту? А в загальному можна дитину віддавати на спорт від 3 років. Ми починаємо потроху вводити дитину в те, що таке черлідинг. А це все переважно спочатку в ігровій формі. Ми вчимо базові стрибки, базові рухи. І дитина, вона вже може зрозуміти, чи їй це цікаво, чи їй не цікаво. Але з власного досвіду можу сказати, що здебільшого дівчатка і продовжують заняття саме черлідингом. А це цікавий момент, що черлідери, вони можуть бути будь-якого віку, навіть 60-70+. Є дуже цікавий приклад команди Nice Ladies, це харківська команда. Мене ця команда особливо надихає. А це жіночки, в досить таки поважному віці, які танцюють і дають фору навіть наймолодшим командам. Вони наразі є призерами і чемпіонатів України, і навіть чемпіонатів Європи. І це є саме той приклад, що в черлідинг може піти кожна людина і в 3 роки, і в 10, і в 20, і в 65. Тобто, взагалі немає ніяких норм. А на рахунок того, коли можна зрозуміти, чим ми займаємося на результат, чим ми займаємося для себе, це залежить від дитини. Бувають такі ситуації, що приходить дитина, можна сказати, нульова. Тобто вона нічим не займалася, не має досвіду, але вона має величезне бажання, вона готова працювати, і вона працює, і ми бачимо результат. Тому ми можемо казати про те, що цю дитину можна готувати вже на більш серйозні змагання. Тобто ви вже самостійно оцінюєте? Так, і, в принципі, так, вже так, кажете. Так, угу. Так. Звісно, якщо приходить, наприклад, дитина, яка займалася гімнастикою чи акробатикою, то тут вже ми бачимо, що вона має певні дані, І тоді вже ця дитина, вона націлена на більш вищий результат. Але цей вищий результат, він є можливим для кожного. Якщо говорити про Луцьк і вже про професійну команду, яка в нас є, так, де ті виступи можна побачити, перед якими матчами? От що у нас тут таке організовується, де от можна побачити, як це роблять інші, і в принципі для себе зрозуміти, що от я теж там, теж туди зможу потрапити. Угу. А в загальному наша команда, вона ще не є прям дуже професійною, але ми до цього йдемо, ми тренуємось, ми вже показуємо досить високі результати. А як можна зрозуміти, як можна туди потрапити? Для цього треба мати, як я казала, до цього бажання. Треба мати готовність до роботи, тому що це є постійні тренування, не кожна дівчинка це може витримати. Це потрібна дуже сильна мотивація. І тоді, якщо дівчинка готова до цього, якщо вона готова працювати, якщо вона готова подавати емоції, буде результат, то так, звісно. Це якісь змагання, чи от вас запрошують конкретно там на баскетбольний матч, на футбольний?
Як це відбувається? Щоб підтримати, йдеться про це, я так розумію, різновид денс, так, коли танцюють. Так. Якщо ми кажемо про денс, то і ми можемо, в принципі, запропонувати команді свої, можна сказати, послуги. А це може команда звернутися до нас з проханням про те, що нам хотілося б чогось більш яскравішого, якогось шоу. Тоді ми співпрацюємо і все виходить досить цікавим та плавим. Я зараз пропоную нашим глядачам показати невеличке відео, власне, самого процесу, як це відбувається, а ви вже скажете, чи це ви підтримували когось, чи це було професійне змагання. Вболівальники, мені здається, реагують взагалі дуже круто. Якщо говорити про там спортсменів, так, щойно ми бачили виступ підтримки спортсменів. Так. Як реагують, яка реакція? Наскільки от з вашого досвіду і з ваших спостережень їх це дійсно підбадьорює і надихає? В загальному чирлідери – це хто? Чир – це як? Емоція вести, лід – це лідерство. Ось, тому я вважаю, що черлідери, не тільки вважаю, я це бачу, що черлідери, вони завжди заряджають. Це теж залежить від професійності команди. Якщо команда, вона дійсно готова, і якщо вона танцює з емоцією, навіть можна не так стрибнути, або з такою силою так зробити рух. Головне – це подача. Це щоб ти вийшов і показав, як це все класно, як тобі подобається, і це все дуже заряджає і передається і глядачам, і команді, звісно ж. Це є така невеличка перезагрузка для всіх, і це, як показує досвід, налаштовує на більш кращу гру. Ви до черлідингу особисто як прийшли? Я так розумію, ви не з Луцька, не тут так. Все розпочиналося. Так, все починалося дуже давно, в сонячному великому місті Одесі. Я займалася приблизно з 8-річного віку. А до цього займалася плаванням, фігурним катанням, була в пошуках себе. Але жодний з цих видів спорту він не заряджав. Я займалася, але без особливого ентузіазму. І тоді в моє життя прийшов черлідинг. А він мене відразу зацепив тим, що цей вид спорту, який є поєднанням дуже багатьох напрямків. І мені на той момент це дуже імпонувало. І, імпонує і зараз. Ось. І вирішивши, що це моє, що мені цікаво цим займатися, я працювала, дійшла до того, що була в збірних і Одеської області шоу-команди, і Одеської області спортивної команди. Угу. Ми виступали і на обласних змаганнях, на одеських змаганнях, були багаторазовими чемпіонами України. І, так би мовити, в розпалі моєї спортивної кар'єри, по сімейним обставинам, ми переїжджаємо в Луцьк. А першою справою, якою я зайнялася, це пошук черлідерської команди. Mm-hmm. Але коли я нічого не знайшла, я вирішила, що, напевно, це крапка в моїй кар'єрі спортсмена. І я нічим не займалася. Звісно, там це був зал, це були танці, але це трошки не те. І коли я поступила в Волинський національний університет, я почула про те, що там є черлідерська команда. Відразу ж я туди пішла. Я потрапила в збірну, що для мене було перемогою. Прозаймалася приблизно півроку, може трошки більше, і зрозуміла, що моїх знань, моїх вмінь буде достатньо для того, щоб почати щось своє, трошечки внести щось в розвиток цього спорту на Волині. І тоді я почала тренувати, власне, шкільну команду. Це потрошечку-потрошечку все розвивалося і дійшло до створення клубу. Зараз тренуємо і маленьких дівчаток, і юніорок, і націлені на результат. Чому
ну, в загальному, чому я цим займаюся, тому що я вірю в те, що Луцьк, він є навіть кращим за всі інші міста. Я бачу розвиток шаленими темпами. І я вважаю, що такий вид спорту, як черлідинг, він має місце в нашому місті. Тому я і батьки, і спортсмени, і федерація, ми всі прикладаємо максимум зусиль і вважаю, що будемо і надалі прикладати ще більше зусиль, аби черлідинг зайняв своє місце на рівні з футболом, баскетболом і іншими видами спорту. Дякую вам за те, що завітали, розповіли і так побільше вам можливостей, натхнення розвивати цей вид спорту у Луцьку. І справді, щоб про нашу команду, про наш клуб, про нашу збірну теж можна було сміливо почути не лише так на теренах України, але в першу чергу зараз так і говоримо про Україну, щоб це все було на рівні. Дякую вам!